Вітаю, друзі, ви на каналі Дніпро.М. Ми здогадуємося, що багато хто з наших глядачів має своє авто. Хтось працює на СТО або в автомайстерні, та багато хто просто цікавиться автомобілями. Сьогоднішнє відео буде цікавим кожному з вас, тому що ми розкажемо вам про топ-10 інструментів, які необхідно мати у своєму гаражі або у автомайстерні. Але спершу нагадую, у наших соціальних мережах постійно проходять різні конкурси. Тому, друзі, мерщі, підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, приймайте участь у розіграшах та вигравайте улюблений інструмент. Відкриває наш топ величезний набір Дніпро.М на 110 штук. Що він містить? По-перше, ударостійкий пластиковий кейс, що витримує до 80 кг ваги. Оснащений двома надійними металевими замками і ергономічною ручкою, що сприяє зручному транспортуванню. По-друге, комплектація набору включає в себе 110 одиниць якісного і надійного інструменту, що забезпечить вам виконання більшості робіт у автомайстерні. Тут є все, що потрібно для авторемонту. Тріскачки, головки суперлок та сталеві торцеві головки, подовжувачі і кардани. Це все надасть вам впевненості, і ви на багато років забудете про покупку нового інструменту. Далі набор рожково-накидних ключів на 12 штук. Весь комплект виконаний з надміцної хромванадієвої сталі за допомогою технології холодного штампування, завдяки чому ви гарантовано отримаєте найвищу зносостійкість. А для зручності ключі знаходяться у чохлі з міцного тканинного матеріалу. Ви можете бути впевненими у надійності цих ключів, адже вони мають гарантований термін служби від 10 років. Закручуйте болти і гайки легко і з задоволенням. Наступний пункт нашого топу – шуруповерт. Ми рекомендуємо кожному автомеханіку знайти час і можливість протестувати цього 20-вольтового монстра. Дніпро.М CD200BC Ultra – це флагман нашої 20-вольтової лінійки шуруповертів. Цей шуруповерт має безщітковий двигун, що надає йому перегріватися, а також зменшує витрати батареї. А ще тут металевий одномуфтовий патрон, що надає вам можливість змінювати оснащення однією рукою. Із додаткових плюсів він сумісний з усіма нашими 20-вольтовими акумуляторами. Потужний, компактний і надійний шуруповерт – незамінний помічник кожного автомеханіка. До шуруповерта ідеально підходять набори біт від Дніпро.М. Кожна з біт виконана зі сталі S2M, що гарантує величезну зносостійкість та міцність, навіть при роботі в ударному режимі. Звичайно ж, ви розумієте, що закручувати шурупи в автомайстерні доводиться досить часто, як і свердлити отвори. Далі ще один набір витратних матеріалів спеціально для шуруповерта. Набір свердл по металу Дніпро.М на 13 штук. Свердла призначені для роботи з кольоровими і чорними металами та твердим пластиком. Особливістю свердл по металу Дніпро.М є високоякісна швидкоріжуча сталь R6M5K5. Висока стійкість та низька вірогідність зламу досягається за рахунок додавання вольфраму та молібдену у сплав. Наступним пунктом ми обрали акумуляторний гайковерт Дніпро.М DTW200BC Ultra. Ще один надійний помічник автомеханіка. Цей безколекторний гайковерт має характеристики, які роблять його корисним інструментом на СТО, а також монтажі і демонтажі металоконструкцій. Він добре справляється з закручуванням та відкручуванням колесних гайок та глухарів за допомогою ударних головок. А ще цей гайковерт має аж 3 режими роботи під час закручування. Це дає можливість оператору краще контролювати процес затягування, підвищує точність у роботі з кріпленнями та зменшує кількість браку. Ви можете в будь-який момент змінити режим закручування, відштовхуючись від конкретної ситуації. Зручний, компактний і надійний цей гайковерт неодмінно має осісти в колекції будь-якого автомеханіка. Акумуляторна кутова шліфмашина Дніпро.М DGA200BC Ultra. Вона допоможе відрізати або зачистити металоконструкції, корпус автомобіля або його деталі. Акумуляторний кишем працює на 20-вольтовому акумуляторі, тому буде незайвим мати універсальні елементи живлення, які підходять для кожного з акумуляторних інструментів вашої колекції. Цей інструмент стане у нагоді для шліфування поверхонь із старою фарбою і ржею та зачищення зварювальних швів, а також різання металу чи пластику в корпусі автівки. Ця кутова шліфмашинка має безщітковий двигун, який, як ви вже знаєте, є більш енергоефективним та не перегрівається. Цей інструмент може працювати з частотою 10 тисяч обертів на хвилину та глибиною різу до 30 мм, що дозволяє впевнено виконувати різання і шліфування різних матеріалів. Має швидкозатисний кожух і додаткову ергономічну рукоятку, що забезпечить вам комфорт та захист. Далі інверторний напівавтомат Дніпро.М MG18. Чому саме ця модель? Він є найпотужнішим серед усієї нашої лінійки зварювальних апаратів, що дозволить вам швидко і без зусиль виконати будь-яку роботу у вашій автомайстерні або у гаражі.
Інверторні напівавтомати особливі тим, що ним ви зможете працювати як із електродами, так і зі зварювальним дротом діаметром до 0,6 мм. Якщо ви працюєте в режимі напівавтомат, тут є цілих три режими. 2T – подає зварювальний дріт тільки поки натиснуто пусковий гачок. 4T – достатньо один раз нажати гачок, і дріт буде подаватися допоки ви не натиснете на гачок ще раз. А також режим спот, в якому ви зможете контролювати не тільки швидкість подачі дроту, а й його кількість. Ідеально підійде для роботи в автомайстерні, де необхідно контролювати рівномірність зварювальних швів. Пускозарядний пристрій JS-80. Я думаю, ви всі чудово розумієте, це ще один інструмент, який врятує і подовжить довговічність акумулятора вашого авто. Пускозарядний пристрій допоможе запустити ваше авто, якщо акумулятор помер через якийсь негаразд. А також ви легко і швидко зарядите свій акумулятор, використовуючи цей пристрій. До речі, скоро на нашому каналі ви побачите огляд на всю лінійку наших пускозарядних пристроїв. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і не пропускайте. Повітряний компресор DniproM AC50V. Компресор з потужністю електродвигуна 2200 Вт – чудовий вибір для виконання малярних робіт, роботи в майстерні з пневматичним інструментом та навіть з плазморізом. Продуктивність компресора 420 літрів на хвилину дозволяє з легкістю використовувати різні види пневматичних інструментів. А завдяки хромованому покриттю стінок циліндра ресурс компресора сягає 1000 мотогодин. Компресор запускається навіть за температури 5 градусів за Цельсієм завдяки манометричному вимикачу з редукційним клапаном. А ще таким компресором ви з легкістю підкачаєте шини вашої автівки. Друзі, дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, тепер ви з легкістю зможете обрати собі інструмент в гараж або автомайстерню. Тисніть лайк, якщо вам все сподобалось, і пишіть нам у коментарі, який інструмент DniproM обрали б у свою автомайстерню або гараж. Всім гарного настрою, до зустрічі!